5 вересня – Міжнародний день благодійника. Особливо почесне це свято для співробітників Товариства Червоного Хреста – благодійної організації, що існує на теренах України ще з часів Другої світової. Допомога людям – це велике значення, знає, для мене. Бо люди тепер в наш час скрутний, люди потребують цієї допомоги. Ми видавали гуманітарну допомогу для потребуючих, ППО, навіть наші місцеві, багатодітні, інваліди великі, інваліди всіх категорій. За статистикою, кількість благодійних організацій в Україні зросла на 74% від початку повномасштабної війни. У Мукачеві наразі діяльність волонтерських фундацій дуже різнобічна. Багато з них займаються справами, націленими на допомогу військовим. Інші опікуються переселенцями тощо. Мій шлях почався 10 років по тому, бо я вже 10 років, як то кажучи, гуляю по нашій рідній неньки. Я з 14-го року переселений сам, і ми з 14-го року вже це робимо на постійній основі, але фонд ми відкрили в 22-му році. І вже коли повномасштабна війна почалася, то ми вже вирішили більш серйозно цим зайнятися, іскали ресурси, докучали своїм рідним, знайомим, що це треба робити, усім писали, казали. От. І хто може, допомагає і працює разом з нами. Робота благодійних організацій дуже важлива, тому що, на жаль, держава не в змозі, я думаю, скажімо так, обхватити усі проблеми, які є. Тому що йде війна, і вона ще не закінчилась, і дуже багато проблем. Тому робота таких фондів, без неї неможливо. Без волонтерської роботи зараз важко уявити реалії українського сьогодення. Пан Мирослав, волонтер, починав свій шлях, опікуючись безпритульними. А коли почалася війна, перепрофілювався і тепер допомагає переселенцям. Шукає безкоштовне житло, створює робочі місця тощо. Коли це почала повномасштабна війна, багато людей приїхало сюди до нас у місто. І ми, мукачівці, всі згуртувалися. І так як у нас тут є гуртожиток, ми бачили, що люди сидять, нічого не роблять. У мене на волонтерських засадах започаткували виробництво. Саме головне, щоб люди далі інтегрувалися в суспільство. Я і наша команда, ми допомагаємо людям і отримуємо за це дійсно задоволення. Ми радуємося, коли людина дійсно радіє і стає щасливою. У кожного благодійника своя історія волонтерського шляху. Але кожним незмінно рухала віра в добро і порив допомагати і змінювати світ на краще. Так як ми самі переселенці і гостро переживаємо цю проблему, ми розуміємо необхідність допомагати іншим людям. І це для нас також є певними такими ліками, тому що ми психологічно спасаємося через це. Допомагаючи іншим, ми відчуваємо, що ми потрібні. Людям не вистачає так, як матеріальних якихось цінностей. Їм, зокрема, не вистачає підтримки психологічної, моральної такої, бути в спільноті, тому що вони знаходяться в стресі. І через це спілкування ми нормалізуємося, стабілізуємося. І це допомагає людям адаптуватися в цих умовах, в новому житті. День благодійника, що святкується у світі з 2012 року, ще одне нагадування українцям приєднуватись до милосердних справ.